Вітаю всіх, хто сьогодні чує і бачить нас. Осінь у смілі. Вересень зустрів нас холодною прохолодою подиху, щедрою палітрою фарб та дрібненькими сльозинками дощу. Адже недарма древні стверджували, що осінь – це та пора прекрасна, яка найбільше надихає художників і поетів створювати свої найкращі твори. І саме тому сьогодні на гостину в наш проєкт «Ранкова кава» ми запросили творчу, талановиту, просто гарну жінку, учасницю студії «Палітра», яка функціонує в нашій бібліотеці уже декілька років поспіль, Ларису Піхоту. Я вас вітаю, Лариса. Дякую. В гостях у нас сьогодні. Скажіть, будь ласка, як у вашому житті з'явилося це захоплення? З'явилося, я навіть не пам'ятаю. Мені здається, я з школи малювала. Ну, не було такого моменту. Ну, хіба що, як оце діти, то я не малювала. Коли а з'явилися так, у вас діти, да, так? Діти, сім'я, то часу на малювання багато, не було. Багато турбот. Да. А як ви дізналися, що в нашій бібліотеці буде функціонувати така студія? Що вас привело? Як оці стежинки, як оці пазли зложилися, що ви потрапили в нашу студію і стали займатися? Я в вашу бібліотеку ходжу так само з школи. Я тут, не знаю. З юнацького віку, так? Так. Я тут старожил, як кажуть. Я знаю Ольгу Васильівну, вона мені запропонувала, вона знала теж, що я малюю. Так. Сказала, що у нас тут є така студія, що так. Виграли грант, що тут буде Ніна Васильівна викладати. Я з дуже задоволенням сюди прийшла і ну, не можу пропускати наші оці суботні зустрічі, це для мене ну, якесь таке... Неповне життя, якщо я в суботу не прийду на наші заняття. До цієї студії приходило багато учасників. Хтось починав малювати, чи покинув, чи навчився, чи з якихось інших причин не відвідує студію. Але залишився ось такий, скажімо, основа, кістяк такої студії, якщо можна це назвати, так? Да. В тому числі це ви. Ларисо, а скажіть, будь ласка, у ці роки навчання в нашій студії «Палітра», вони додали вам майстерності, додали вам нових знань? Ви да, чомусь звичайно. Навчилися новому? Звичайно. До цієї студії я малювала лише олівцем або ручкою. І що таке акварель, я не розумію, ну я знала, що вона є, ну воно ну, зовсім не те було, що... А так я прийшла сюди в студію, Ніна Васильівна доступно розказала, показала, як це робиться, і зараз я не можу одірватися від акварелі. Хоча я знаю, розумію, що є масло, що маслом легше, що масло, ну, наче як наші люди, цінять більше масло, ніж акварель. Ну, акварель я не можу без неї, просто не можу. Вам вона близька, так? Ну, да, ну, не знаю, як сказати, близька, не близька. Ну, близька, вона вам більш ну, ваша, так, скажімо. Вона цікава. Вона цікава вам, ось. Вона цікава. Масло, можна сказати так, воно легше. А з акварелю треба посидіти, подумати, треба з нею трошки як помучитися. Я ну, не знаю, як сказати правильно. Ну, мабуть, ось саме цей процес, так? Ну, да, творчого пошуку. Шукати, да. Творчого пошуку, пошук так? Треба. Мабуть, саме він і надає вам таке деякі задоволення. Деякі акварельні роботи малювала ну, місяць, напевно. Так. Ну, не можна так зразу сісти і намалювати. Кажуть, та, акварель, це легко. Це не легко, це дуже нелегко. І я весь час за ці роки, ну, якось, скажімо, все одно слідкувала за розвитком учасників. Я фотографувала ваші зустрічі, я з вами потроху спілкувалася. І за ці роки ваша майстерність просто досягла свого такого піку, піку творчості. Тому що зараз ваші картини
просто найпрекрасніші з усіх учасників, вони просто у вас, ну, дуже така, знаєте, ви талановита, дуже вони у вас гарні, дуже вони у вас виходять. Я думаю, що ви все те, що Ніна Василівна давала на цих заняттях, ви все опанували, ви все взялися на замітку і все втілили в ці картини, тому що вони дуже прекрасні. Хоч пейзажі, хоч он тварини, хоч жіночі обличчя. Це просто дивишся, милуєшся цими картинами, хочеться щось, можливо, і придбати. А скажіть, будь ласка, ви продаєте свої твори? Продавати не завжди виходить, а так я їх дарую. Даруєте? Це дуже... Тому що продати дуже дешево не хочеться. А подарувати, ну, це задоволення. Ну, це дуже класно, тому що творчі люди, ну, дуже часто так і роблять. Але я знаю, що ви вже виставляли, так, свої картини, мабуть, на День Незалежності, так? Да. На бульварі Бобринського. Да, а скажіть, будь ласка, зацікавлені люди підходили, робили компліменти, щось, якісь, можливо, побажання казали вам? Компліменти робили, побажань я не пам'ятаю. Один чоловік підходив, питався, чи можу я йому віддати свої картини для якоїсь там виставки. Ага. І щось він там обіцяв, але я не пам'ятаю, вже це давно було, що він там обіцяв. А так мені просто приємно, що мої картини, наприклад, Смілянський парк, люди, просто молоді дівчата, хлопці, вони це впізнають. Значить, щось воно схоже на щось, мої роботи. Ну, вашими картинами не можна не захопитися. Ми виставляли ці картини і у панорамі своїх вікон, то вони теж багатьом подобалися, багатьом тим, хто проходили, багатьом нашим відвідувачам. Вони приходили, запитували, і нам було дуже приємно розповісти про вас, що із-за такого маленького хобі, дитячого навіть, можливо, так, це перетворилося не в хобі, це перетворилося просто в творчість. Так? Так. Оце, мабуть, ваша найбільша стихія – малювання, так? З усього, що було, з чим захоплювалися, чим жили, оце ваша перша стихія – малювання. Так? Це ви в неї пірнаєте і там повністю в ній живете, поки, мабуть, не створите, оце щось не намалюєте, поки душа, ото, знаєте, отак якось не відчує отого насолоди від цієї творчості, від цієї роботи. Так, питають люди, Ларіса, можна в тебе, ну, купити картину, скільки вона коштує? Ну, я там ціну говорю, а вони, ой, а чого так дорого? Це ж ти насолоду отримувала від малювання. Кажу, да, насолоду, 8 ранку сіла за малювання і в 6 встала. Насолода, не пам'ятаю, чи їла, чи чай пила, чи я насолоду отримувала. Це теж робота, це теж важко. Звичайно, бо забирає багато сил. Звичайно, бо будь-яке досягнення людини, це, знаємо ми відомий вислів, талант, помножений на працю і ще раз на працю. Праця, будь-яке праця. Досягнення людини, це велике вкладення часу свого, а також зусиль. І праця, праця, і праця. А скажіть, будь ласка, а що найважливіше в вашому житті? Що ви виділяєте на п'єдестал свого життя, на перше місце? Що ви для вас? Ну, на перше місце, звичайно, сім'я. Сім'я. Діти. Так, сім'я, діти. Малювання, а далі, далі, як у всіх. Як у всіх, як у так? Всіх. Щоб не, щоб не хворіли, щоб завжди вистачало часу на все, вистачало ресурсів, терпіння, так, потенціалу. А скажіть, будь ласка, ну ось суботній ранок звичний, так? Суботній ранок, це вихідні дні. Що найперше ви робите, прокинувшись? Ну, найперше. Як зазвичай встала, пішла на кухню гріти каву. Каву, так? Каву для всієї родини. Без кави ж ніяк. П'єте каву з сім'єю? Можливо, народжуються якісь ідеї, плани? Плани в суботу. Перший план – я йду на малювання до бібліотеки. Так. Всі мої домашні знають, що субота – все, мене не чіпати. Вони, мабуть, допомагають зробити якісь домашні справи вам, так? Розгрузити більше, щоб мама отримала там за ці 2 години спілкування, отримала і натхнення, і знання нові, і також насолоду від своєї творчості, так? Пані Лариса, а якби ви могли мандрувати у часі, куди б ви відправилися? Ну, певне, я так думаю,
в Італію, Іспанію. Мені дуже подобається художник Мурільо, Естебан Мурільо. Такі в нього чудові картини. Ну, Париж теж хотілося б Лувр побувати там, подивитися, як ім, ну, очима художника. Не картину саму, а як це створювалося. Як художник писав цю картину. Так. Якщо в часі. Бо так можна поїхати та подивитися, напевне. А їм, ну, так поспілкуватися з тими людьми, якщо мандрувати в часі. А де ви знаходите час поспілкуватися з своїми близькими, рідними, з друзями, можливо? Встигаєте? Це дуже важке таке питання. Важке запитання? Да. А що, не знаходите? У наш час робота, робота, робота і робота. На роботу, з роботи на роботу. Ну, часу дуже мало не вистачає. Інколи, щоб щось сісти намалювати, я встаю в 5-4 ранку, якщо це літо, сідаю, малюю, щоб в мене був вільний час. От ми сидимо в оточенні ваших картин. А скажіть, будь ласка, можливо, щось би ви могли розповісти про якусь картину? Як створювали? Чи чому вона народилася? Чи був давній, можливо, задум намалювати? Чи щось, ну, не знаю, що наштовхнуло? Ну, не знаю. От мені сподобалося Космеї. Ось ви їх намалювали? Я їх намалювала. Ну, добре. Проходила це повз... якийсь, скажімо, порух душі, да. Так? Порух душі проходила вам сподобалося і ви намалювали. І намалювала. А скажіть, так, будь ласка, а це захоплення робить вас щасливою? А як же, звичайно. Горять очі, так? Хочеться малювати, хочеться... Якщо я довго не малюю, неділі дві не беру в руки фарби... Чогось не вистачає? У мене зразу депресія. Чогось не вистачає, не депресія, вистачає. Хочеться, да? І потім вже, коли в руки візьмете цей пензлик, так, коли вже починаєте малювати. Мої домашні вже знають, якщо в мене поганий настрій, значить мене треба лишити саму і дати мені дати фарби. Можливість помалювати. Да. І тоді все наладиться, і тоді все стане на свої місця, тоді так? Все. І тоді мама щаслива, і діти задоволені, да, і, можливо, смачненьке щось приготує. А які страви любите готувати? Чи взагалі любите готувати? На даний момент в мене знову ж таки немає часу, тому що робота і малювання, і в мене зараз... Ну, щось улюблене, внук, все одно ж є. Внук у вас є. Так, да, 3 роки йому, і це в мене улюбленець. Це ваше? В сторону малювання, в сторону готування, в сторону все. Бабуся, ну, 3 роки, самі розумієте, що це... Розумію. Це все. Так, я вас розумію. А скажіть, будь ласка, пані Ларисо, а ви ще в когось навчалися в майстерності? Чи тільки ось тут, в цій студії? Чи, можливо, самотужки опановували якусь літературу? Чи шукали щось у соціальних мережах? Чи в бібліотеці брали якісь підручники? Ну, взагалі, як ви навчалися цієї майстерності? Чи тільки тут? Навчалася. Був будинок піонерів, зараз будинок школяра. Там був викладач, не пам'ятаю, як його прізвище, Михайло Степанович. Я в нього з 6 класу, мабуть, років 3 вчилася. Потім після школи поїхала в Городище. Там був близнюк Олекса Олексович, 10 місяців навчався, навчалася я в нього. Але все це було 30 років тому. Ні, за 30 років. Я приїхала із Городища, ну, півроку, мабуть, попрацювала художником-оформлювачем на заводі. І все. А потім весілля, сім'я, проблеми, все, моє малювання закінчилось. І почалося ось знову, ну, мабуть, років 7 тому я прийшла в бібліотеку, спитала знову ж у вас тут, чи є такі книжки, щоб навчитися малювати. Все-таки ви розвивалися. Да. Ви розвивалися, я читала ваші так, книжки, ви розвивалися, перечитала. Ви брали літературу спеціально, так, да, ви розвивалися, да. Ви все одно тягнулися до творчості, все одно вам хотілося вдосконалювати свою творчість, так? Хотіло опанувати 30 років це дуже великий. Опановувати дуже великий час без так. малювання. Вам хотілося весь час опановувати це ремесло, так, художнє, і все-таки ви йшли до цього все життя, так. Щоб створювати от такі ось ну, чудові потім картини. Ну, прийшла, і мені сказали, є
Тут Ніна Васильівна і її студія «Палітра», і я з задоволенням, я дуже, дуже задоволена, що я сюди ходжу. Лариса, сюди, а скажіть, будь ласка, а ви згодні ось з цим висловом, що скільки разів життя нам доводило, що якщо що, чогось дуже прагнути, то воно неодмінно здійсниться, ця мрія. І мудрі ж переконують нас, що всього, чого задумала людина, того вона може досягти. Ви згодні з цим? Я згодна. Згодні. У вашому випадку це сходиться? Да. Сходиться. Ви прагнули, ви хотіли, ви йшли якимись кроками, долали якісь сходинки в своєму житті. Хай були періоди без малювання, хай були періоди якогось творчого застою, бо ну, життя не таке, воно, скажімо, що дає нам відразу всі можливості, так? Їх треба відвоювати у життя, так? Їх треба завойовувати, їх треба сміливо йти, так? І ні на що не дивлячись, не зупиняючись, рухатися вперед. Тільки так можна, щоденною працею, тільки так можна досягти результатів, тим більше ось таких результатів, яких ми бачимо. Пані Ларисо, а що ви побажали нашим слухачам, користувачам, всім тим, хто має теж якісь свої заповітні мрії, що має свої хобі, ось такі, як ви, та взагалі пересічним нашим слухачам? Що ну, ви їм побажали? Я б їм побажала не залишати своєї мрії, кожну хвилину свого вільного часу витрачати на досягнення своєї мрії. Так не має бути, щоб була мрія і не була вона здійснена. Дякую, пані Лариса, що ви завітали до нас, що провели з нами цю розмову. А на закінчення нашої зустрічі я хочу сказати, що начебто, як стверджував колись Альберт Ейнштейн, життя окремої людини має сенс тільки тоді, коли вона робить життя своє та оточуючих гарним та благороднішим. Тож, мріймо, прагнемо активно чогось у своєму житті, цілеспрямовано йдемо до своїх цілей та робімо цей світ кращим та добрішим. Ранкову каву сьогодні провела Олена Нечіпоренко. Тож, до наступних зустрічей!